Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. У нас коротеньке відео, в якому я ділюся радістю, захопленням і вкотре дякую команді одеських кошенят із паном Максиміліаном, Євгеном, Олександром і всім інших, кого не знаю на імена, які роблять можливим дуже круті штуки в моїй роботі взагалі і у відновленні пневматики, бронетехніки, зокрема. Невдовзі, це у нас зараз перша декада липня, вже до кінця липня, з Божою поміччю, усупереч безлічі факторів, які не дають працювати там, як мені, так і побратимам з Одеси, так, цивільним, ну, в принципі, і іншим людям в Україні. Попри це все, ми вже маємо переходити цього місяця за відповідальні моменти у відновленні компресорів типу АК-150. І разом з тим, що я не можу багато чого із того показувати з міркувань секретності, кінцевий результат люди, які будуть бачити, так, які беруть в тому всьому участь фінансово, зокрема шляхом поповнення банки, вони не зможуть оцінити повністю той масштаб роботи, який виконується цими людьми, але вони насправді роблять неймовірно багато, і упродовж лічених там от місяців, півроку, упродовж цього року ми фактично із ними технологічно, еволюційно робимо шлях там зворотного конструктивізму у конструкції цих компресорів на десятиліття. Реально на десятиліття, такий стрибок еволюційний, те, що в Україні розвалювалося упродовж десятиліть, ми надолужуємо і вже цього року, завдяки їм, і навіть цього літа, маємо мати дуже суттєві чергові якісні кроки, завдяки яким бронетехніка почуватиме себе іще краще, матиме іще більший ресурс роботи пневмосистеми. Я цими людьми захоплююсь, я всім їм дякую, зичу всього найкращого і чекаю на можливості опублікувати, бодай, якийсь вершечок із того айсберга роботи, який вони роблять із тими ресурсами, які на волонтерських засадах організовують, збирають і запускають в роботи. Уклін вам всім. Південна Пальміро. Будьте бережені. Слава нації!